Привіт, ребятушки! Сьогодні ми розглянемо росомахи, які є в продажу. Ви бачите, тут представлені росомахи і по коміксам в жовтому сірому костюмі, і по останнім фільмам Росомаха проти Дедпула. Першим ми розглянемо фігурки в жовтому костюмі по фільму Дедпула Росомаха. Зліва бачите Бандай фігурку 15 см. І праворуч ви бачите від Hasbro фігурка. Так, ви бачите, що всередині коробки, що у фігурки від Hasbro додаткова голова без маски, а у фігурки Bandai додаткова голова з маскою, але з злим виразом обличчя. Бачите, у фігурки по 4 пари кістей додаткових, 2 пари з когтями, а у фігурки Hasbro одна додаткова пара кістей, одна на фігурці з когтями і одні такі кісті без когтів. Ну, а тепер порівняємо самі фігурки. Бачите, на Bandai одяг такі кісті, такі ж самі, як у Hasbro, в кулаках зжаті із кігтями. Бачите, наскільки кігті у Hasbro довші. Хоча фігурки не дуже відрізняються, все на 1 см, і ви бачите, як пропорція у Hasbro по деяким деталям більше. Хоча, наче бачите, по грудях у них ширина майже однакова, але деякі деталі відрізняються в пропорціях. І голова від Hasbro значно більше, ніж голова Bandai. Сподіваюсь, випустять, коли зроблять бутлег, голову для цієї фігурки. Так, недавно для Дедпула випустили отаку голову без маски теж. Для Дедпула другого від Bandai бутлег. Оригіналу такої не було. Так, ну ви бачите, що у фігурки Hasbro колір, як відрізняється, він такий яскравий, більш мені подобається, чим колір у Bandai. Bandai більш такий тусклий. А от сама голуба, краска на плечах вже не така яскрава. У Hasbro, у Bandai така ж тускловата. Бачите, як відрізняється скульпт голови. У Bandai така борода чорна, у Hasbro борода чомусь в колір тіла. Бачите, наскільки голова у Hasbro більше, ніж голова у Bandai. Самі узори, бачите, такі точечки костюма, наскільки у Hasbro більше, ніж у Bandai. У Bandai прям такі в 2 рази менші. Бачите, ззаді ще костюм як відрізняється. Узори такі самі, але тут ще йде, бачите, така синя полоска. У Hasbro такого немає. Бачите, як кармани у Hasbro більш зроблені, тут єлі видні. На задніці така строчка є, у Hasbro, у Bandai такої нема. Як сустав відрізняється. Ну і як чоботя відрізняються. І у Bandai, як завжди, є протектор на взутті. Hasbro вважає, що так можна не робити. Бачите, як темніші у Bandai взуття. Бачите, як у Hasbro тут прес такий більш яскравий, ніж у Bandai. А так дуже схоже. Яка фігурка більше подобається? Мені здається, що за що того, що у Hasbro є додаткова голова, вона виграє. Частує більше, ніж 2 рази дешевше, ніж Bandai. Така голова прикольна, додаткова. Дуже класно. Жаль, що Bandai не поклала так от теж голову в комплект. Зазвичай Bandai по аксесуарам на голову виграє вище у Hasbro.
Дуже крутий скульпт голови, прям Хью Джекмана, вообще супер. Ну, таку додаткову голову ми маємо у Бандаї. Бачите, як зуби зроблені, який оскал. Класна голова. Дуже не вистачає голови без маски. Сподіваюся, її можна буде купити окремо. Ну і ще в нас є така додаткова кість у Бандаї, бачите, якщо тут у нас кулак, то тут є змінна кість з розкритими пальцями. Ну і подивимося ще на артикуляцію. Перше подивимось на Hasbro. Ох, тут тугі сустави. Коли перевіряєш там, завжди боїшся, що ти їх зламаєш. Купляєте фігурки дуже акуратно, завжди з суставами. Коли вони погано гнуться, лучше їх розмягчити в гарячій воді. Ось такий звук тут. Так, що у нас? Отак от сідає на шпагат. Отак от згинається нога. Отак от згинається рука. Ну, типічний для Hasbro сустави. Так, а що у нас Bandai? О, Bandai після Hasbro такі м'ягенькі, прям приємно їх рухати. Так, тут отак вигинається по шпагату. Ну, примірно як і Hasbro. Нога теж, як у Hasbro. І рука трохи більша. Ну, типічний теж для Bandai. Теж знайом такі м'ягенькі сустави. Отак максимально їх вдалося поставити в позу модно. Hasbro трохи нижче присідає, а Bandai голову вище підіймає. Бачите, у Hasbro голова нахилена вниз. Ну, а тепер порівняємо нові росомахи з росомахами по коміксам, які ви бачите на задньому фоні. Так, ну от ви бачите всі жовті росомахи, що у нас є в продажу, в якому позі вони можуть стояти. Найбільш прикольно, мені здається, оця по коміксам, на такій упаковці. Бачите, як вона прикольно стоїть. Але в неї нема додаткової голови. Саме не дуже стоїть це копія Медіком. І дуже важко поставити ноги роздвинути в сторону. Тільки так вдалося, щоб ноги не від'єднувались. Так що непогано стоїть Hasbro. Ну і цей непогано стоїть, але голову вниз дивиться. І ще є отакий чорний, бачите? Він теж без доп. Аксесуарів. Такий же самий, як оцей і оцей Hasbro. Ну і також є отакий великий 30 см від Disney. Навіть 33 см зі звуковими ефектами. Ще в нього така прикольна фішка, видвігаючіся когті. Бачите? Тут такий рычажок. Раз видвигається, задвинулись, прикольно. Такий злий росомаха. Ще в нас є отакі от росомахи в костюмі звичайному. Оце у нас перший такий вийшов.
Потім був такий от серії Legacy. І по новому фільму цей Дедпул проти Росомахи. Мені здається, оцей самий прикольний. Потім іде цей, а потім цей. Ось що у нас в коробках, бачите. Тут у нас іде дві голови. Одна така звичайний вираз обличчя, а другий такий злий. Ну і пара кістей. А в цьому в нас по Дедпулу йде оця голова, яка йде до Дедпуловського Бандаї. І такий звичайний вираз обличчя. Ну і додатково кість з кулаками. А тут у нас є теж дві голови. Звичайна і така зла. І одна пара кістей. Це все 3 Hasbro фігурки Росомаха. Отак от фігурки виглядають поруч. Нагадую, що це по фільму Логан. Це по фільму Дедпула Росомаха. Давайте подивимось тепер на кожну фігурку окремо. Цей Логан, мені здається, самий прикольний такий. Бачите, з такою цепурою. Класна фігурка. Непогана артикуляція, такі пом'якші сустави, чим зазвичай у фігурок Hasbro. Так вигинається. На шпагат у нас отак він сідає. Ноги отак згинаються. Руки згинаються отак. Класно джинси зроблені. Логан в звичайному костюмі Росомаха, мені здається, ця фігурка найкраща. Такі, бачите, когті. Разом з цією фігуркою виходила також оця фігурка. Вона була менш популярна. Чомусь. Отак він сідає на шпагат. Тут такі ж, як у попередній фігурці, більш м'які сустави. Ну, така ж сама артикуляція. Бачите, такий брудний костюм, брудна одежа. Бачите, як схожі скульпти. Мені здається, вони однакові. Тільки тут тон трохи різний. Бачите, однакові. Ну, і сама нова фігурка. Тут же Хью Джекмен більш старий. А тут же артикуляція більш туга. Прям дуже важкувато згибати сустави. Такий шпагат. В ногах пом'якші сустави, чим в руках. Ще сустави такі ж самі, як і попередні фігурки в плані артикуляції, але руки жорсткіші. Бачите, щось в кармані. Ну і отак виглядає лице. В якому костюмі, якщо в піджаку брати, який вам більш подобається. Мені здається, оцей прикольніший. Ще порівняємо скульпт голови, який йде в комплекті до цієї фігурки. Мені оцей теж більше подобається. Тут якийсь Хью Джекмен не дуже схожий. Глаза
дуже близько один до одного, а тут поприкольніший. Ну, отак вони виглядають в фірменній позі Росомахи. Бачите, оцей самий прикольний в цій позі. А цей самий неприкольний. Цей на другому місці. Ну що, які фігурки об'явимо переможцями? Я вважаю, що в жовтому костюмі мені більш подобається оцей Hasbro і оцей Hasbro. А в звичайному костюмі мені подобається оцей. На другому місці оцей. Ну а на цьому все. Наш огляд всіх Росомах, що зараз є у продажу, закінчений. Лінки на іграшки в описі. Бувайте! Oh, Father, tell me, do we get what we deserve? Do we get